прем'єр Великої Британії заговорив українською. Борис Джонсон став одним із багатьох британських політиків, які записали привітання із 28-ю річницею незалежності України. Відеоролик підготували в українському посольстві у Лондоні. Про що казали Світлана Чернецька з британської столиці? Українські дипломати в Лондоні вирішили зробити незвичайне привітання до Дня Незалежності. І для цього змусили говорити українською визначних британських політиків. Серед них члени Палати лордів та Палати громад парламенту, колишні міністри оборони та культури та сам прем'єр-міністр Борис Джонсон. Слава Україні! Це вперше в історії голова уряду Великої Британії заговорив українською. Борис Джонсон одразу ж відгукнувся на пропозицію українського посольства. Щойно йому подзвонили з проханням, сказав «приїжджайте». Політики продекламували вірш «Україна» Тараса Петрененка. Він більш відомий як пісня і часто вважається неофіційним гімном країни. Ну, насправді ми хотіли зробити щось особливе, щось надзвичайно символічне, таке, що ніхто ніколи не робив у світі. І прийшла ідея, спочатку ми думали про пісню, але виявилося, що це занадто амбіційна ідея, але, до речі, ми резервуємо за собою право на майбутнє. Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Для Джона Віттінгдейла українська мова не така вже і екзотична. Ні, він її не знає і цей текст завчив на пам'ять. Але неодноразово чув українську, коли відвідував Київ та прифронтові міста. Колишній міністр культури, він чи не найактивніший лобіст українського питання у британському парламенті. Мені така ідея здається чудовою – об'єднати всіх друзів України в британському парламенті і в такий спосіб висловити нашу підтримку Києву. Спершу мені довелося трохи потренуватися. Я репетирував щоранку на роботі. Мені допомагали колеги, які знають російську. Українська не всім далася легко. Рядки заучували на слух і записували по кілька дублів. Але старався кожен. Приміром, екс-міністр оборони Майкл Феллон добився спеціального дозволу, щоб відзняти у внутрішньому дворі британського парламенту. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти. Лиш доти варто у світі жити, поки живеш. Усе від зйомок на камеру і до монтажу відео – робота самих дипломатів. Кажуть, довелося на ходу вчитися, але результатом пишаються. Коли ми вже почали записувати, то в мене був лише один жаль, що Тарас Петрененко написав занадто короткий вірш, тому що настільки багато було бажаючих, що нам довелося навіть вибачатися і відмовляти. Але я вважаю, що це... Знаєте, той факт, що вони, британські депутати, настільки швидко погодилися це зробити і були такими привітними і по часу, і по місцю, це означає, що у нас надзвичайно багато друзів. Дійсно, у цьому ролику немає жодної випадкової людини. Кожен із учасників переймається долею України та намагається допомогти. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».